В Україні легалізують гральний бізнес. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада, щоправда, тільки в першому читанні. Закон має регулювати роботу казино, гральних автоматів, букмекерську діяльність, лотерею та покер. Від роду діяльності залежатиме розташування закладу та вартість ліцензії. Так, тільки дозвіл на відкриття казино обійдеться в понад півмільйона гривень. На думку юриста Дениса Давидова, така вартість тільки ускладнить можливість виводу бізнесу з тіні. Умови повинні бути складними в виді банківських гарантій, в виді обороту тих компаній, які хочуть займатися, в виді того, як вони готові інфраструктурно. Но сама по себе лицензия не должна быть большой. То есть с чего должно государство зарабатывать с оборота?